Херсонці грали у Запоріжжі через відсутність домашньої арени, котра відповідала міжнародним стандартам. Гра в юності відбулась з дотриманням карантинних обмежень та без глядачів. На порожніх трибунах місцевого палацу спорту лише офіційні представники УЄФА. Ще у дебюті зустрічі гравцям чинного чемпіона України вдалося повести у рахунку. Голами із інтервалом в одну хвилину відзначились Михайло Зварич та Микола Білосерківець. До завершення тайму рахунок на табло не змінився. 2-0 на користь Продексіма. Після перших двох голів наша команда почала грати якось монотонно, без загострень. Ми не показували яскравих розіграшів, не вистачало синхронізації. Маючи чимало гольових епізодів, українці не скористались нагодою розвинути успіх. При цьому не реалізували пенальті. Даніель де Роса влучив у стійку воріт. Натомість господарі матчу допомогли гравцям Шкупі засмутити Юрія Савенка. У швидкій контратаці македонців автоголом відзначився Клаудіньо. Херсонці відповіли одразу на тій же 33-й хвилині. Продублював попередній успіх Білоцерківець – 3-1. А до завершення зустрічі у складі Продексімо реабілітувались згадувані Клаудіньо та де Роса. У підсумку 5-1 на користь Продексіма, і він крокує до наступної стадії лігочемпіонівських перегонів. Я повинен визнати, що команда суперників значно вище нас за класом. Місяця цілеспрямованої підготовки нам не вистачило, аби як слід розібрати суперника та здобути тут позитивний результат. Суперника на стадії 1/8 фіналу Ліги чемпіонів херсонці дізнаються 21 січня, коли у штаб-квартирі УЄФА відбудеться жеребкування. Наступний раунд для учасників 1/8 також складатиметься з одного матчу. Попередні дати проведення раунду – 16-21 лютого. Якщо жереб визначить Продексім господарем чергового матчу Ліги чемпіонів, підлеглі Андре Броканелло знову гратимуть у Запоріжжі, повідомили у тренерському штабі херсонців. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.